роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. А зараз у нашій студії з'явиться спортсмен, який став головним ньюзмейкером цього тижня. Про кого йде мова? Дивіться. Це український фігурист Іван Шмуратко. Він виступає із плямою крові у довільній програмі «Євро-2024» з фігурного катання, аби нагадати всьому світові, що в Україні й досі вмирають діти. Номер Івана став важливою спортивною новиною цього тижня, адже змусив світову спільноту говорити про війну Росії проти України. 22-річний лідер збірної Іван Шмуратко спеціалізується на одиночному катанні. Він фіналіст Олімпійських ігор 2022 року та учасник чемпіонатів світу. На чемпіонаті Європи з фігурного катання фігурист виступає втретє у кар'єрі. На Євро-2022 він показав найкращий за 20 років результат України в чоловічому одиночному катанні та посів 12-те місце. У березні 2022 року Шмуратко зміг відправитися на чемпіонат світу з фігурного катання у Монпельє, виїхавши з України у період війни. Він був єдиним нашим представником в одиночному фігурному катанні. Щоб потрапити на чемпіонат, Іван їхав машиною до Польщі, а тоді поїздом. Це зайняло у нього 3 дні. Виступ Івана у Франції викликав справжній фурор на трибунах. І хоча тренера на змаганні не було, спортсмена прийшли підтримати усі партнери по збірній. Ось наш герой. Отже, вітаємо. Доброго ранку. Доброго. Івана, доброго ранку, Іван. Отже, у Литві на чемпіонаті Європи 2024 з фігурного катання ви не змарнували можливості говорити про війну в Україні. У короткій програмі ви показали історію дитини, яку вбиває російська ракета, і потім батька, який продовжує жити з цим горем. Далі вже в довільній програмі ви продовжили цю тему і вийшли, ми всі бачили, в білій сорочці з червоною плямою. Ну і треба сказати, що відео стало найтиражованішим, цей виступ на цьому чемпіонаті, власне, і найобговорюванішим. Розкажіть, чому саме вирішили такий номер зробити? Дякую. Так, що ж, ми поставили от програму під Мирослава Скорика коротку з початку сезону, і це була така перша наша ідея з хореографом щодо нових програм. Угу. Сезон починається восени, на початку. І от цю другу програму ми вже видумали буквально за пару тижнів до самого чемпіонату Європи, угу. Тобто не так давно. І ми зміксували музику Людовіка Інауді з тим, що в мене вже було більш швидкою частиною з минулорічної програми, і вклали в це нову історію, саме продовження того, що ми зробили із музикою Мирослава Скорика, мелодією. І так ось вийшло таке продовження перша частина і друга частина. Іване, чи не було проблем з організаторами стосовно тематики про війну в Україні, про історію дитини, яку вбиває ракета, костюм білий з плямою крові? Ні. Я вважаю, що ніяких проблем не може бути, навіть якщо би мені хтось щось сказав, але ну нічого такого. В донесенні правди по всьому світі через той спорт, який ви представляєте, в тебе, Іване, порівнюють із Ольгою Харлан, яка відмовилась, пам'ятаємо, та тиснути руку росіянці, російській фехтувальниці, адже ви обоє доводите, що спорт не може бути поза політикою, тим більше, коли війна Росії проти України. Ольга за це отримала, ми знаємо, величезну купу хейту. А тобі хтось докоряв за цей вчинок? Це моя місія в моїх поїздках за кордон, в моє представлення України.
Через те, що я роблю. Ну, звичайно, що з українського боку це ну, тотальна підтримка. Просто зазвичай, як у випадку Харлан, там світова спільнота, дехто зі світової спільноти засудили, що це спор за межами типу політики і так далі. То у вашому випадку, якщо брати до уваги світову спільноту, то, я так розумію, ніякого хейту не було, так? Це наше життя і набагато більший відсоток з того, що я бачу, підтримують, і їм це відгукується. Іване, інший перформанс на чемпіонаті відбувся перед виступом української пари Марії Голубцової і Кирила Білоброва, але цього разу ініціаторами стали уболівальники, які зібрались на трибунах. Один із глядачів голосно крикнув «Слава Україні!», а інші фанати фігурного катання не розгубилися і просто миттєво відповіли героям «Слава!». Давайте послухаємо. In 14th place. This is Marie. Просто неймовірно. Скажіть. Так. В Литві дуже відчувалась підтримка. Каунасі. Підтримка України. Там дуже багато на коли їдеш по вулицях наших прапорів, і взагалі відчутно, що люди там підтримують нас не просто словами, а ще й справами. Хочеться більше про вас дізнатися поза межами фігурного катання. Хто ваша родина? Чим вони займаються? Батько та мати працюють у фінансовій сфері. Мій брат співає. Співав в хорі імені Левка Ревуцького. Співали в опері. І ну, загалом моя родина підтримує мене з маличку. Хто відправив, тато чи мама на фігурне катання? Та всі разом якось ми вирішили, та й так потрошечку пішло. І та, вже 17 років займаюся. І ось зараз це так моя основна місія, то розвивати спорт, фігурне катання. І та, хочеться, щоб він популяризовувався. І все для цього робимо. Іване, зараз для вас буде сюрприз. І для наших глядачів. Тому що, Іване, ми вас пам'ятаємо там, ну, такеньким, ну як, дуже таким юним. Тому що ви в студії «Сніданку» були. Так. Десь приблизно 7-8 років тому. Так. Толі чи Марина Ланчук ще тоді. А ну, давайте згадаємо. Ай, звук не вийде. Дивіться. Просто. Круто. Пам'ятаєте цю зустріч? Так, звичайно. Сором'язливий, неговіркий, прямо скажемо. Зараз все трошечки вже по-іншому, але це медаль. Згадаєте, що за медаль? Так, звичайно. Ну, з юнацьких Олімпійських ігор. Юнацькі Олімпійські ігри. Так, ну от, власне, така історія була. Ну, слухайте, це треба продовжити традицію. Приміром, наступного разу пропоную вже там прийти з медаллю з Олімпійських ігор. Так, але не через 8 років. Хоча б через 8 місяців. А мене ще цікаво, ви весь час віддаєте фігурному катанню, а є ще якісь хобі окремо? Не знаю, плавання, похід в гори, скалолазання, комп'ютерні ігри? В мене багато зацікавлень, проте, ну, зараз варто віддавати багато фігурному катанню часу і енергії. У нас є зараз проблема, що мені не так, щоб було де кататись. В Україні в нас немає взагалі майже льоду для збірної України. Тобто, ну, єдине місце більш-менш, ну, тобто, добре підходяще – це в місті Богуслав в Київській області. А так, ну, я зараз займаюся тим, щоб у нас і в Києві, і в різних великих містах було місце, щоб можна було займатися, ну, тобто, не просто ж так ці медалі звідкись просто... Щоб спортсменам була можливість де тренуватися. Так, так, звичайно. Так. І повертатись, у нас багато зараз моїх колег за кордоном тренуються в Європі, ну і загалом за кордоном. І нам потрібна платформа, щоб розвивати цей спорт саме тут, в Україні. Ну, і так і буде. Іван, дякуємо. Іван Шмурадко, український фігурист, який робить все для того, щоб про Україну знали по всьому світі і про наших українських спортсменів. Дякую. Пишаємось. Дякую. Залишайтеся з нами трошечки ще.